День пам'яток історії та культури 2016 у Полтаві видався насиченим. Краєзнавці та археологи презентували нові видання. 11-та книга із серії «Звіт пам'яток історії та культури України» – збірник про визначні місця Оржицького району. Було проведено ряд досліджень, навіть не один рік досліджувалися пам'ятки району. Було охоплено 445 об'єктів культурної спадщини, з них 127 – це пам'ятки історії, 297 – це пам'ятки археології, виявлена одна пам'ятка архітектури. Усе, на що можна подивитися на Оржичині, представлено у цьому збірнику. Такі видання краєзнавці хочуть зробити по кожному району. Дослідження літописної Лтави «Іванова гора» – інше видання, яке до Дня пам'яток історії та культури презентували археологи. Це вже шостий випуск, який продовжує серію видань про дослідження Полтави після розкопок на Інститутській та Миколаївській горі у 2007 році. Завжди якось так вважалося, що Полтавське городище займало територію Соборного майдану, де власне Свято-Успенський собор знаходився, і от якось і все. Ну і зараз з'явилися нові підстави вважати, що все ж таки структура нашого міста сформувалася від 9 століття. Полтава, кажуть археологи, розвивалася від того місця, де сьогодні Біла Альтанка, Соборний майдан і далі у бік Центрального парку. Поділ міста, ймовірно, був на кілька основних частин – малий та великий замки, посад та слободи. Саме виникнення Полтави пов'язують із діяльністю літописних сіверян, які на початку 9 століття заселили більшість схилів лівобережних притоків Дніпра, Сули, Псла та Ворскли. Дослідження Іванової гори у Полтаві тривали із 1979-го. Усе, що знайдено під рестораном «Лілея», описали у виданні «Старожитності лівобережного Подніпров'я». І підземні ходи, це і старожитності скіфського часу, і це, безперечно, давньоруські і славяноруські старожитності. Нові збірники стануть цікавими усім, хто не байдужий до історії, краєзнавства та археології.